В рамках декади зайнятості пройшов ярмарок вакансій та послуг для людей з обмеженими фізичними можливостями. 10 роботодавців з різних міст Донецької області представили свої вакансії. Основна мета подібних заходів – привернути увагу роботодавців до людей з обмеженнями і налагодити двосторонній діалог. Наше зараз завдання, і зокрема цим заходом, показувати, що є така проблема, показувати, привертати увагу до цього питання, і, можливо, ті роботодавці, які ще над цим не задумувалися, які не вникали в це питання, вони після такого заходу задумуються, і вже наступний захід у нас буде ще більше вакансій, ще більше зацікавлених. Дуже важливо розуміти, що активна участь таких людей у соціальному житті, в тому числі наявність роботи, це можливість сприяти всім. Тобто від цього виграють всі, від цього виграє суспільство, від цього виграє держава. Працевлаштування – питання важливе для кожної соціально активної людини. Для людей з обмеженими фізичними можливостями це задача не з легких. Але, за словами спеціалістів Центру зайнятості, зараз роботодавці не відмежовують людей цих категорій. Важлива лише відповідність професії, на яку претендує людина. На сьогоднішній день в нашій базі вакансій інформація о наличии 123 свободних робочих міст. В більшості випадків в останнє час роботодавці не виділяють вакансії віддільно для інваліда. Розглядають роботодавці будь-які варіанти, в тому числі і для трудоустройства ліц з інвалідністю. І відказів в останнє час не було від роботодавців, щоб людина отримав відказ тільки тому, що він інвалід. Можливо, не удовлетворяли кваліфікаційні якісь требування або не устраивали там умови труда, але відказ тільки тому, що людина з інвалідністю в останні роки такого не було. Ярмарок вакансій пройшов на базі міжрегіонального центру реабілітації інвалідів. За словами директора, зараз вони відчувають значну підтримку від обласного керівництва. Я откровенно скажу, отношение абсолютно изменилось. Изменился подход к людям с инвалидностью, изменился подход к подобным учреждениям. Прежде всего, это оформление документов на обучение. Вы не представляете, какие мытарства были до 2007 года. Наш центр существует с 2007 по 2010 год. Вообще не могли оформить документы в центр. Везде были какие-то преграды. Сейчас этого нет. Допомогу центру зайнятості на собі відчула Світлана Бабенко. Завдяки їх підтримці вона пройшла стажування, а зараз вже працює. У мене на предыдущем місці роботи моя була должность бухгалтер з ведением кадрового відділу производства. Ну, естественно, я подошла к своему специалисту, было, ну, как сказать, потяну я работу, не потяну. Она мне посоветовала, можно пройти стажировку на этом предприятии. Я согласилась, прошла стажировку, увидела коллектив, посмотрела работу, саму руководство посмотрела на меня, ну и... Вирішила так, я устроїлась на роботу. Працевлаштування людей з фізичними обмеженнями – проблема дуже гостра. Загалом в Донецькій області 300 тисяч таких людей, 140 з них на підконтрольній території. Тому центри зайнятості не мають намір збавляти обороти в своїй роботі, аби працевлаштувати якомога більше людей.